Тому році таке. Аліна Кафтан – завідувачка дошкільного навчального закладу номер 66 міста Миколаєва. Від 10-ї години припинилася подача тепла до дитячого садка через порив теплової мережі. Завідувачка каже, сьогодні в дитячому садочку перебував 109 дітей. На сьогоднішній день температура знизилась тільки на 1 градус. Кожна вікова група забезпечена обігрівачами. І так ми підтримуємо тепло. Сьогодні в групі, зараз на даний момент, від 18 до 19 градусів. Відповідно до санітарного регламенту це допустимо. Як буде завтра, це вже будемо орієнтуватися по завтрашньому дню. Яна Кучеренко – мешканка будинку на вулиці Нагірній, 11. Жінка говорить, коли повернулася додому, відчула, що в квартирі стало прохолодніше. Сьогодні сталася якась поломка, аварія, і вже батареї холодні, і зараз становиться у квартирі дуже прохолодно. Ми будемо грітися тим, що в нас є. Це електричні прилади, УФО і кондиціонер. Ірина Лаврович також мешкає в будинку на вулиці Нагірній, 11. Жінка говорить, сьогодні зранку батареї були ледве теплі. Альтернативної можливості опалювати квартиру жінка не має. У нас немає фінансової можливості, оскільки я ніде не працюю. У нас тільки працездатний тато, чоловік мій. Він годує і мене, і себе, і ми не можемо вмикати побутові електроприлади. Тому я намагаюся тепліше одягатися і ходити там в одязі, в светрі. Порив тепломережі стався на вулиці Нагірній між 17 та 19 будинками. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, скільки часу триватиме ремонт тепломережі. Ситуація стандартна, нічого критичного тут такого нема. Люди працюють, усе ми усунемо до вечора, як треба. Олександр Грей, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.